Плюс 16 червня, одразу ж після цього саміту, ми чули вже таку заяву від речника Кремля Дмитра Піскова, знову ж про те, що треба дивитися на сучасні реалії, які склалися, і що і треба гарантії буде для Путіна, які, власне, за його словами, не відкидається в переговорів. От що за гарантії, про що може йтися, що Росія може попросити взамін? Чи дійсно вони будуть стояти на своєму далі? На те, що території залишаються окуповані в них. Ну, Путін вже чітко сказав, про які гарантії мова йде. Гарантії того, що, тобто гарантії, це означає гарантії того, що Росія отримає собі всю Україну. Ну, які гарантії ще? Путін вже чітко сказав, Україна, от те, що він сказав, от фактично, він сказав, Україна залишається в зоні переважаючи російського впливу, контролю, я би так, не вплив, контролю. Тому що, коли він сказав, що Україна має відмовитись від вступу до НАТО, це означає, що Україна має залишитися в зоні контролю Росії. Коли він сказав, що Україна має там почати якісь зміни в мовній політиці і так далі, це означає, що Росія буде визначати, як нам жити. Тобто ми знаходимося під їхнім повним контролем, плюс він для того, щоб внутрішньому населенню Російської імперії сказати, що навіщо вони там загинули ці півмільйона, чи буде більше вже. Він скаже, дивіться, ми взяли собі 4 області, це те, що нам треба. Ми взяли контроль над Чорним морем фактично зараз. Азовське море, Чорне море, Крим, все. Ми тепер контролюємо цю зону, Україна у нас тепер під контролем, але вони, ну, як Білорусь, наприклад, там, чи Казахстан, вони символічно мають якийсь суверенітет. Поки що. Але я впевнений, що якщо би він отримав те, що він хотів, і те, що він назвав, я думаю, цей весь символізм би прибрався. Тобто буквально там через короткий час було оголошено про створення умовного Радянського Союзу 2, або там Нового Союзу, можна назвати це там, Новий Союз, так? І ці країни, маріонетки, Україна, Білорусь, Казахстан, ну, Центральна Азія, Кавказ і так далі, всі підписали договір про створення цього нового союзу і на чолі з Путіним, і нарешті мрія його і місія його життя, як він вважає, була би виконана. Тобто, коли говорять про гарантії, він не каже, що нам потрібен вертоліт і 2 мільярди доларів, щоб ми могли втікти. Це не гарантії для терористів, які ведуть переговори з поліцейськими. Це гарантії, про які він говорить, щоб Захід прибрався з пострадянського простору, а можливо, з простору Варшавського договору. Це про те, що я казав. Просто багато хто неправильно читає ці вислови. Гарантії того, що ви приберетеся з нашої території і більше тут не появитесь. Що Україна – це наша територія, не лізьте сюди. От оце ці гарантії, про які він говорить. Не треба думати, що це мова про якісь мирні переговори, чи це про якісь дискусії. Поки, і ще раз повторюся, поки ми не завдамо їм поразку на полі бою, поки ми не обріжемо їм 400 мільярдів доларів на рік за нафту, поки ми не обріжемо мікроелектроніку, станки і компоненти, він буде собі спокійно себе почувати. Він прекрасно себе почуває зараз, тому що санкції не працюють фактично. Економічно він може себе забезпечувати валютою, можливо, краще, ніж до війни великої. І це нонсенс. Як міжнародна спільнота не може з цим справитись. І йому нема сенсу говорити про якісь капітуляції, тому що мирний план Зеленського, повторюся, це перемога України. А він говорить про свою перемогу, тому що він може про це говорити. Ми можемо про це говорити, тому що ми не програємо. І він може про це говорити, бо він не програє. От така ситуація. Багато хто трактує поточний момент неправильно. Найголовніші битви ще попереду, які мають показати, хто переможець у цій війні. І парадокс в тому, що ми чітко знаємо, як перемогти Росію. Але, на жаль, ми не можемо добитися від наших союзників, від наших партнерів виконати кілька невеличких умов. Це зниження цін на нафту. І це все ж таки реальні санкції, коли Росія не зможе торгувати. Наприклад, заборонити імпорт з Росії.
Чому би ні? Імпорт до Європи, хоча б до Європейського Союзу, а на інші країни накладувати санкції на будь-яку бізнес-діяльність з Росією. Це можна зробити. Але, звісно, що у кожного свої інтереси, у кожного свої погляди на захист своїх національних виробників і так далі.